Дякуєш, напій долучаєшся до благодійного збору коштів. В одній із вінницьких кав'ярень замість звичних скриньок збирають гроші у 3-літрові банки, кидають у них кожні 2 гривні з будь-якого напою та гарненько втрамбовують, щоб побільше вмістилося. У нас вже є 4 заповнених банки, однієї банки десь вистачає на 2,5, максимум 3 дні. Ось люди також самі бачать, що ми збираємо дівчинці безпосередньо їй, і також кидають, нам кидали і по 100, і по 50 гривень. Зібрані кошти будуть передані 8-річній Марині Мельник. Дівчинка 2 роки, хворіє на епілепсію. Наразі завершується основний курс лікування, але потрібна ще реабілітація. На неї необхідно 60 тисяч гривень. Ми кошти збираємо на дельфінотерапію, на лікування. Ми вже збираємо 2 роки. Власник кав'ярні Сергій розповідає, заради благодійної акції вирішив відмовитись навіть від святкування дня народження власної кав'ярні. Своїм вчинком спонукаю і хочу показати приклад і іншим, що не варто, можливо, думати, яких там артистів запросити за 5 тисяч, чи за 10, чи за ще за більше коштів. Набагато є важливіші вчинки і справи, які потрібно зробити. Є люди, які потребують кожної копійки в боротьбі за своє життя. Збір коштів у кав'ярні триватиме до 16 години 13 жовтня. Далі – банки для збору перемістять у квітковий магазин. Допомогти одужати маленькій Марині можна і перерахувавши кошти на картку мами дівчинки. Анастасія Голошивець, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.